Вітаю, друзі. Ну що, давайте поговоримо про важливі речі. Наприклад, куди рухається суспільство? А чи правда сварка є для нас тим терапевтичним засобом, яким ми скидаємо, може, свою якусь агресію? Чи навпаки, це нас розсварює? А взагалі, де взяти сили для того, щоб витримати все, що відбувається, і про багато іншого? Про все це будемо говорити з військовим психологом Олегом Покольчуком. Олеже, вітаю вас, радий бачити. Скажіть мені, будь ласка, от я нещодавно прочитав у одної публічної особи, що нам навіть не потрібні ніякі вороги, ми самостійно впораємося, пересварившись один з одним. І тут питання, так є сенс в цій думці? Чи сварка – це терапевтичний якийсь такий інструмент, яким лікується суспільство, коли немає нічого іншого? Перше питання, яке треба задати, хто такі ми? Нам не потрібно. Якщо людина репрезентує якусь структуру, то, очевидно, в неї є якісь у цій структурі претензії до цілого світу. Так буває. У нас є претензії до того, що пори року неправильно функціонують і так далі. Це перше. Друге, відносно моменту сварки, це треба розуміти, що людина, в принципі, істота конфліктна, бо в процесі еволюції у нас з'явилися рефлексії, пам'ять і, очевидно, потяг до справедливості, він формує психіку таким чином, що у кожного є своє поняття. А оскільки ми суспільство демократичне, громадянське суспільство, то суб'єктивне уявлення про справедливість кожної людини мусить бути деклароване іншим і нав'язане іншим, тому що ми ж краще знаємо. Сам конфлікт, як такий, всередині людини, повторюсь, це оцінкове судження відносно звичайного процесу комунікації. Бо сторона, яка виграє конфлікт, їй конфлікт подобається, а сторона, яка програє, їй не подобається. У людини є потреба в певному драматизмі освоєння буття, тому що вона підвищує гормональний статус, адреналін, норадреналін, короткий дофамін і так далі. Тобто ми посварилися і так відчуваємо себе в контексті. Ми відчуваємо, що ми живі. Тому запит на це, в принципі, є. Але драматизація цього явища, вона полягає в тому, що людина, яка це описує, вона фіксує якусь пікову нагрузку. А це синусоїдал завжди. Тут посварилися, завтра помирилися. Ми бачимо це і по історичних процесах між країнами, і по людських процесах, і так далі. А повторюсь, перше питання, яке і останнє, яке треба задавати, це квібона квіпродис. Ну, кому це вигідно, страждає. Завжди якась сторона, яка виграє від цього. Тоді запитання. Наприклад, уявимо собі, хтось робить гучну заяву в бік якоїсь інституції. Інституція робить заяву в інший бік, відповідає. Це переходить дуже часто на високі тони. Скажи мені, будь ласка, це намагання досягнути справедливості і з'ясувати, чи є справедливість тут, чи це якраз той сама історія, коли ми бачимо, що принцип Партоса. Я деруся, тому що деруся. Я б'юся, тому що б'юся. Дюма прекрасний письменник, але значно пізніше за нього громадянин тієї самої країни Бодріяр написав своє мистецтво театру. Тобто це спектакль. І треба дивитися на те, що будь-які публічні заяви вони передбачають глядача. Деякі сидять в першому ряду, деякі в партері. Ну і вони ж квитки купили, деякі сценаристи оплачують цю діяльність. І відповідно, якщо ви настільки захоплені акторською грою, ви можете дійсно щиро співпереживати, там, плакати, сміятися разом з ними, але ви виходите з зали і приходите до тями. А такого роду заяви розраховані на те, щоб глядача і глядачку постійно утримувати в залі імені себе. Тому вибір за людьми. Ваш вже абонемент давно просрочений. Ви можете вийти, вас ніхто не тримає в цьому кріслі. Ну, хоч в туалет сходіть чи в буфет. Тоді в мене запитання.
як тоді можна оцінити взагалі психологічний стан суспільства? Я завжди намагаюся не узагальнювати і не поляризувати цю питання, тому що я чую там, ми всі хворі, а ми всі здорові, ми всі, нема всі. Суспільство зараз. Нема такого явища, як психологічний стан суспільства. Психологічний стан може бути у людини окремо взятої, і дві людини, які живуть поруч, у них абсолютно можуть бути різні психологічні стани. Є соціологія, яка може показувати на поточний момент якісь преференції уподобань, але є такий феномен, як соціально схвалені відповіді, і приблизно 30% людей, які відповідають в соціологічних опитуваннях по одному, вони в своєму побуті і механізм прийняття рішень користуються іншими закономірностями. Тому це теж треба робити таку поправку. Наратор, тобто людина, яка дивиться на суспільні процеси, має свій сектор сприйняття, свій сегмент. Те, що відбувається в цьому сегменті, згідно когнітивних можливостей даної особи, для неї є, власне, всім світом. Ми говоримо, прийнято говорити в медіа, всі на світ, там в світі щось відбувається, в світі відбувається катастрофа. В світі живе 8 мільярдів людей, трошки більше. Із них значно менше мільярда, це оця 850 мільйонів. Оця євроатлантична спільнота, в якій відбуваються якісь такі специфічні процеси. Вся решта світу живе по абсолютно інших правилах, уявленнях, моральних законах і так далі. І навіть не підозрює про наше існування. Тому наше суспільство таке саме, як будь-яке інше суспільство, як будь-яка велика соціальна група. В чому особливість великої соціальної групи? Люди один одного не знають. Це називається неконтактна соціальна група. Бо коли ми знаходимося в середовищі більш-менш знайомих людей, або людей, яких хоча б раз в житті бачили, це приблизно 500 осіб, скажімо так, яких ми можемо десь згадати, візуалізувати, що ми колись їх зустрічали. То це один тип комунікації, один тип оцінки того, що з ними відбувається. А якщо ми говоримо про в цілому, то це проекція. Ми свою травму, або свою перемогу, або щось своє, ми проєктуємо на решту суспільства. І це така звичайна людська риса. Це нормально, тільки що вона не може претендувати на якусь ефективну оцінку. Що таке ефективна оцінка? Ми з цього можемо якось скористатися. Конкретно, щось можемо з цього отримати, якусь вигоду, якусь цінність. Цінність – це те, що ви можете в щось конвертувати, все решта не цінність. Гаразд. Якщо суспільство, якщо люди, не суспільство, люди, при опитуваннях кажуть одне, в житті кажуть інше, то це тоді пояснює, чому люди, переважна більшість українців, майже там 60%, каже про те, що воювати до перемоги, а черг в ТЦК немає, зато є напади на військовослужбовців ТЦК. Це тоді можна пояснити такою подвійною мораллю? Чи це інша причина? Ні, це з точки зору психології. З точки зору психології, як це пояснюється? Ціннісні орієнтації і моделі поведінки, вони прямо між собою не корелюються, особливо в часи такого глобального пролонгованого стресу. Якщо ми візьмемо таку банальну суспільну модель, вона описується рівномірним розподілом по гаусовій кривій. 20% патріотично налаштованих, 60% болота і ще 20% ватників. Так, в середньому. Війна це діло починає міняти в бік, скажімо, там, більшого патріотизму. Беремо там 14 або 22 рік на початку. Так? Тобто всі борються, і одна, і друга сторона борються за ці 60%. Я називаю уявні цифри. І це динамічна ситуація. При цьому поведінка окремо взятої людини, вона в натовпі, в групі, вона може бути інакшою, і модерована абсолютно іншими сигналами, а індивідуальний вибір, індивідуальна позиція, вона інакша. Якщо ми говоримо про правопорушення, про фізичні напади, то це хуліганство, розбишарство, бандитизм.
статистика, яку ми бачимо, по-перше, ми не бачимо статистики. Ми читаємо про окремо взяті епізоди, і в країні, в якій, ну, по самим скромним підрахункам, там, да, 38 мільйонів, дехто каже більше, і так далі, це все-таки випадки, так, окремо взяті історії. Те, що агресія наростає в суспільстві, агресія – це завжди прояв невпевненості, прояв страху. Теж така достатньо банальна річ. Агресія, яка не зустрічає ніякої реакції, бо по суті реакції немає, окремих якихось епізодів таких рефлективної поведінки, вона розростається, бо агресія – це пошук кордонів, де мене можуть зупинити. А якщо ніде, ну, значить, я буду це діло розвивати. Рівень інтелекту, ми ж розуміємо, що це люди не, скажімо так, не просякнуті великою кількістю гуманістичних переконань, і, можливо, вони вміють читати і писати, я думаю, що з помилками. Тому на це теж треба робити поправку. Вони виховані своїм оточенням, яке, оце середня частина цієї галузевої кривої, воно наполовину розмовляє матом один з одним, ну, достатньо послухати розмови, не знаю. В електричці, не в метро тут інше середовище, в електричці, в магазині, в якомусь там пивнушці якійсь, на базарі, і люди так спілкуються, така зараз, ну, культурна парадигма. Тому, до чого я веду? Агресія – це прояв страху, слабкості і відсутності стримування. Динаміка цієї агресії, вона наростає не кількісно, а якісно. Ми бачимо, що характер нападу, він стає більш радикальний, тому що ніяких симетричних чи асиметричних відповідей, по суті діла, немає. І воно завжди росте. Ну, таким чином можна прокоментувати. При всьому цьому, я розумію, що, ну, це динамічно може змінюватись, але питання в тому, чи можна керувати процесами. Поясню, про що йде мова. В 22-му році ми пам'ятаємо черги в ТЦК, і це не тільки пасіонарії, це просто люди, які розуміли, що треба йти захищати країну. Це, як ти кажеш, патріотичний сегмент суспільства, але ж суспільству можна довести необхідність цього. Наприклад, інформаційною кампанією, наприклад, мотивацію через порівняння того, що може статися, якщо твоє місто, селище буде захоплене, або так далі. Чи можна через інформаційні кампанії та деякі методології змінити ставлення українців до служби в ЗСУ? І якщо можна, то чому не робиться? Є тільки дві моделі управління поведінкою, якщо дуже так скорочувати відповідь. Це матеріально, емоційно? Ні, очікування нагороди і страх покарання. Дві опції. Якщо ми говоримо про інформаційні впливи, то зараз є така самогіпнотична ситуація, при якій люди, які займаються інформацією, переконані в тому, що ця інформація, поінформованість міняє поведінку. Інформація може міняти настрій, але поведінка міняється під впливом різних обставин. Якщо ми говоримо про поінформованість людей і початки війни 2014 року чи вторгнення, то ці люди кінчилися фізично. 20%, так? От вони вже всі там. Інформування інших людей, розвивання в них того, про що ти говориш, воно може лягати на якісь заготовки, які є частиною виховання. Оскільки держава років 30 більше не займалася ніяким, ну, імітація виховання людей, то, відповідно, нема до чого апелювати, немає респонсу, немає відповіді всередині того, про що ти говориш, що поведінка змінилася. Сказати, що держава нічого не робить взагалі, ну, теж неправда, тому що якісь процеси відбуваються, але з таким запізненням, коли цей часовий лаг, ну, він виглядає як нічого не роблення. Ну, це, до речі, не тільки ми,
Європа, там, яка готується до війни. Та? Ми зі сміхом на це дивимося, знаємо, як це відбувається, правда? Тому ситуація така. Я сказав би, що управління поведінкою, в принципі, поведінку будь-якої людини, будь-яких людей можна змінити. Це питання грошей, це питання часу, це питання інструментів і чіткого розуміння кінечного результату, чіткого розуміння, не абстрактного, не теоретичного, не філософського, онтологічного, то все ні про що. Так, конкретного результату. І позитивне підкріплення, тобто люди, які слідують такій моделі пропагандистські, називаємо це так, вони бачать і отримують матеріальне свідчення того, що їхня поведінка для них ефективна і корисна. Окей, можливо, для їхніх родин, для їхніх дітей, для майбутнього, нащадків і так далі. І тоді є ланцюгова реакція. А без цього вона не працює. Друзі, ви дивитесь цей ефір. Прошу не забувати ставити лайки, вподобайки, коментувати, поширювати, підписуватися. Це все важливо, тому що канал працює завдяки вашій підтримці. Кожна ваша вподобайка – це підтримка по допомозі співпраці з алгоритмами Ютубу. Кожен ваш коментар – це ще й підштовхування до нових ідей, а також допомога каналу. Тож пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, а головне, звідки ви дивитесь зараз цей ефір. Місто, селище, країни. Ми завжди аналізуємо і робимо висновки по географії наших глядачів. Пишіть. Дякуємо вам. Олеже, скажи мені, будь ласка, при всьому цьому ти сказав про пропаганду. У нас пропаганда зазвичай до неї ставлення негативне. Але пропаганда потрібна. Більше того, її можна називати як інформаційна складова, як завгодно, але вона не необхідна. Я пропаганду бачив в Китаї, в Ізраїлі, в Америці. В кожній країні своя пропаганда. І це не завжди стиль життя або якісь цінності. Це мотивація на дії. Традиційно це мотивація на якісь дії або погляди, формування суспільної думки для отримання державою результату. Але я бачу останнім часом, що в Україні пропаганда, м'яко кажучи, буксує. У нас не вистачає людей, які можуть її займатися, у нас недооцінюють її, чи просто пропаганда сьогодні не в пріоритеті? Пропаганда – слово латинського походження з Ватикану і означала з Риму, і означала спочатку просто поширення віровчення. Пропаганда існує в кожній країні, вона завжди примітивна, вона завжди трошки тупенька, бо її завдання максимально ширитися до самих малописьменних верств населення. Коли вона є, над нею всі сміються, коли її немає, це погано, бо вона має бути. Агітація – це інша річ. Мета агітації – щоб людина щось зробила або чогось не робила. В цьому пропаганда ні до чого, в принципі, не схиляє. Пропаганда окреслює якийсь контур реальності, який країна, держава проєктує на населення і каже, що ми тяжіємо до цього. Проблема української пропаганди в тому, що ми високодуховна нація і культурна, бо, наприклад, навесні у нас 400 тисяч абітурієнтів вступають на філологію, а 2000 на хімію. У нас явно культурний продукт переважає. Відповідно, носії цього культурного продукту мають, через те, що вони читали книжки про історію України, дуже-дуже різні візії того, якою має бути українська держава. Очевидно, що в основному масі своїй це хороші люди, але коли вони потрапляють у владу, то вони стають корисними ідіотами, тому що рівень їхньої кваліфікації, так, просто в кращому випадку, найкращому, просто гуманітарний. Державний механізм працює по-іншому, і кожен, хто був хоч трохи на державній службі,
розуміє цю відмінність. Тому проблема в тому, що ніхто з президентів, ніхто з урядів, я не беру зараз до уваги гасла передвиборчі, заклики і ті речі, які так чи інакше відображені в Конституції України. За все хороше проти всього поганого. Ніхто з них не запропонував реалістичний проект змін, тому що він нікому не був потрібний. Це УРСР 2.0. У нас лишилося, включно з назвами, Міністерства, структури, і головне середня верства. Середня верства в ніякій країні ніколи не міняється, навіть коли міняється влада. І всі спроби реформ, вони або здійснюються дуже жорстко. Багато свого часу молилися на Лі Кван Ю, на Сінгапур. Там посадіть 3 друзів. Він не 3 друзів посадив. Він створив структуру, про які наші там правоохоронні структури, включно НАБУ і всі решта, це просто дитячий садок, які мали концепцію презумпції винуватості, а не невинуватості. І всіх державних службовців, у яких не було, до речі, британської спадщини інтелектуальної і апаратної, просто спочатку садили, а потім розбиралися. Ну і так далі. От така основна проблема, але суспільство не дуже хоче мати якусь чітку, конкретну візію України, я парадоксально скажу, тому що ця візія буде зобов'язувати їх до самообмежень і до діяльності. А це ж якби не мішки носити, знаєте, поговорити воно завжди приємніше. І більше того, ми ж бачимо, що словоблуддя, воно краще монетизується, ніж робота. На жаль, вимушений з тобою погодитись. Більше того, про концепції, коли кажуть, завжди це залишається не завжди, а доволі часто це залишається на рівні обговорення. Далі немає ніякого руху. Це заважає розвитку країни. Але ж не лише ми самі собі вороги. У нас є зовнішній ворог, і це помітний ворог – це Росія. І Росія дуже активно грається на інформаційному полі. От в мене єдине запитання. Чому росіянам так легко вдається реалізовувати свої ПСО в Україні? Вони просто нас реально дуже добре знають, дуже якісні фахівці чи якісь інші історії. Бо я спостерігаю, як слова про російські ПСО вже сприймають як жарт. Хоча вони страшна зброя, яка постійно використовується проти України. Є одна проста відповідь, одна складна. Проста відповідь полягає в тому, що ще років 10 тому, чи більше, у Росії була тільки одна проблема – як не лопнути від грошей. Тому її ресурс фінансовий, який свідомо тратиться на такі речі, він з нашої точки зору не обмежений. Це перше. Друге, те, що ми називаємо інформаційно-психологічними операціями, їх треба розділяти там приблизно на 8 різних типів впливу. Не буду завжди деталізувати, як воно працює. Треба розуміти, що вони працюють з оцим сегментом, який я казав на початку нашої розмови, з цими 20%. І це велика кількість людей. І болотом, яку теж можна, в принципі, замотивувати з тими самими грошима, для яких, якщо у людини немає моральних обмежень, а переважно у людей немає моральних обмежень, навіть якщо вони про це вголос говорять. Але коли їм показують гроші, то моральні обмеження часто десь діваються. Повторюсь, у 20-30 плюс відсотків, знов-таки в силу соціальних параметрів, це експериментально доведено, що десь приблизно 30% вони можуть опиратися ефективно і тоталітарним авторитетам і так далі, але ніколи не буває так, що якась країна виховала когось, який не буде цьому опиратися. Ніякій державі не потрібно виховувати людей, які будуть опиратися тоталітарним авторитетом. Як тоді держава буде керувати масами народу? Скільки Іван не говорила про демократію, а держава – це апарат насильства. І ошуканство теж. Тому
російська пропаганда працює не як якийсь чарівний інгредієнт, який вона тут розпиляє в свідомості через засоби масової інформації, інтернет. І всі такі ах, і впадають в якийсь транс. Ні, це, по-перше, лягає на ті самі схеми пострадянські, культурні, навіть якщо вони мають тепер український колорит, то механізм їхньої адаптації в свідомість лишається той самий. Тобто російська пропаганда, російські впливи, російські операційні спроможності в сфері психологічних операцій, вони йдуть по накатаним доріжкам, які ще з часів Радянського Союзу вони накаталися в головах людей. І те, що виросло, ми кажемо, нове покоління, яке там цього не знало, це неправда. Воно виросло, воно не знає це фактично, але так само, як лівацтво в Європі, яке сповідує ці ліві погляди, але при комунізмі ніколи не жило. Це подібно та сама історія. Тому що такого роду вплив вони продають чудо, вони продають так звану паралогіку і користуються паралінгвістикою. Це вже так трохи деталізую з наукової точки зору. Коли вам пропонують концепцію, в якій ви, згідно вашого рівня, невисокого рівня інтелекту, як правило, можете пояснити нарешті собі все, то вам від цього легше. І у вас є позитивне підкріплення всередині вас. Те, що для інтелектуалів російська пропаганда є якимось набором шизофренічних ідей, так це меншість. Більшості завжди це легко напарити, і більшість це в будь-якій країні. Українці не є якоюсь особливою спеціальною нацією, яка там спеціально чомусь там підлягає ворожій пропаганді. Ні. Повторюсь, механізм пропаганди завжди направлений в першу чергу на своїх всередині країни, а також на тих людей, які з якоїсь причини країна, держава вважає своїми. Тобто це направлено на те, кого ми раніше називали ватниками, ті, які тепер принишкли, але вони нікуди не ділися фізично. Це дуже великий сегмент населення. Звук, Слава. Я погоджуюсь з тобою, коли ти кажеш, що ми не є якими особливими, все, що в нас є і в інших країнах. Більше того, коли мені кажуть, це ми щось прокляті. Я говорю, да ми не прокляті, подивіться на інші країни. Просто ви не цікавитесь тим, що відбувається у всьому іншому світі. Коли кажуть, у нас там, та подивіться на Америку, теж на Ізраїль. Батьки-засновники. На боротьбу проти мобілізації в Ізраїлі. Це те саме. На те, що в Кнесеті робиться український парламент, такий фу-фу-фу, то подивіться на парламенти інші. Це людська природа. Так, але українці доволі егоцентричні. Давай погодься з цим. Ми вважаємо, і це доволі часто зустрічається, що світ обертається навколо нас. Дуже часто я чую, чому Європа зволікає, чому вона нам не все дає? Тому що Європі теж щось треба. Про це взагалі не думається. У нас залюбки бувають доволі, скажімо так, хибні думки, що весь світ дивиться на нас. Завдяки чому це з'ясовує? Завдяки чому, скажімо, сформувалася така думка? Це результат пропаганди. Це абсолютно. Це не етнічна риса, це не архетип, це не риса поведінки національної в ніякому випадку. Ми ж 30 років постійно повторювали, що Бог нас любить, тому у нас там немає війни, і тому нам всі все дають. Господи, як це ж називалося, ця багатовекторність, ми від всіх все будемо брати, всіх цілувати за це в усі місця, а нас будуть, ми тільки на порядку станемо, віршик прочитаємо, і нам, всі будуть годувати і давати. Це тривало 30 років, виховалося більш як одне покоління на цьому, на абсолютному відчутті, по-перше, халяви, по-друге, те, що нам весь світ повинний, як же, було ж весь час так, значить і так далі має бути. Чому? Бо ми центр Європи, це географічний
поняття, так що раз ми центр Європи, то ми центр світу. Але подивіться на будь-які інші сусідні країни, подивіться на поляків. Ну, поляки теж вважають, що вони якби центр Європи, теж по-своєму. Ну, я розумію, що є тут така тема психопатологічна більше, ви подивіться на Сполучені Штати, на МАГА. Ну, я розумію, що десятки мільйонів людей теж якби з'їхали з глузду, так буває. В історії трапляється. Чекай, там трохи не так. Там одна людина з'їхала з глузду і формує світ під свою уяву. Це не жарт. Ну, я примітивно сказав. Тема, на жаль, цікава і з психіатричної точки зору, і соціальної, і драматичної. Подивіться на Ізраїль. Ізраїль теж вважає, там, що він ключ там, до багато чого і так далі. Тому українська особливість цього світосприймання, ми жартували про глобус України багато, вона базувалася на чому? Спочатку ми дійсно отримали доступ до історичної інформації, до культурної інформації. Ми цим захопилися, ми це читали, але за цей час було написано, і до цього було написано ціла селена інших книжок про те, що робиться в світі, про те, які відбуваються процеси. Ну, ми не мали часу, ми читали про себе. Ми начиталися про себе, і зараз з'ясувалося, що у нас трошки брак, скажімо так, освіти в цьому плані, бо ми відстаємо в самопізнанні. Війна це все діло дуже різко пришвидшила. Зараз ситуація вирівнюється. І ми отямилися. Ми подорослішали, ми витверезилися, якщо можна так сказати. Це дорогою ціною сталося. Ну, на жаль, це не сталося раніше. І не могло статися. А скажи мені, будь ласка, при всьому цьому, що поляки погоджуються, ецентричні, українці теж, пам'ятаєш, кожна нація нещаслива по-своєму. Але скажи мені, будь ласка, а для України сьогодні відбувається якийсь дивний, я б сказав, злам поглядів. Я бачу, як дійсно люди починають казати, та ні, не потрібна нам Європа, в них стільки проблем, у нас армія сильна, у нас все супер, не розуміючи, що армія існує завдяки підтримці Європи, не розуміючи, що ті ж самі проблеми, які в Європі є і у нас, просто масштаби різні. І це може зародити той самий євроскептицизм, до речі, який плекають в Сполучених Штатах. І, до речі, плекає немала кількість радикально правих в Європі. То чи може Україна стати теж інфікована євроскептицизмом? Може. І треба тільки взяти до уваги, що євроскептицизм – це стара історія. Це країни Вишеградської групи, 5 країн, які свого часу вирішили об'єднатися і сказати, що Євросоюз якось гребе не туди. До цього існують реальні підстави. Це якщо ми говоримо про курс ЄС в цілому. На побутовому рівні і Росія і подібні сили, вони підхоплюють існуючі тенденції. Взагалі інформаційні впливи і операційні якісь спроможності противника, вони не винаходять нічого нове. Вони беруть існуючий тренд, існуючі тенденції, доводять їх до деструкції, до абсурду, до контрольованого хаосу. Тому так, євроскептицизм буде поширюватись, бо абсолютно більшість людей донедавна бачила Європу як туристи. І та сама психологія, що я поїду там в Європу, там скористаюся з європейських благ, і відповідно я хочу бачити себе в Україні, так наче я тут, значить, як турист в Україні, де можна все з точки зору сервісу собі отримати, відносно недорого, кращої якості, але я не буду докладати до цього зусиль. Я думаю, що це буде поширюватися, але цей Титанік, він же ж не тільки з українського боку починає занурюватися, він в цілому просідає. І це, знов-таки, не моя компетенція, це політологів треба питати. Я не бачу нічого в цьому драматичного, тому що всякий тверезіший погляд на ситуацію, він дозволяє краще оцінити власні ресурси, суб'єктивно власні ресурси, не з точки зору країни і держави,
Людина починає висловлювати претензії до країни і держави тоді, коли вона або звикла весь час отримувати якісь преференції від цієї країни і держави, чого давно вже в нас немає, насправді, розуміє, що більше того, держава потенційно може вимагати від тебе ще якихось податків і зусиль на те, на що людина не дуже розуміє, нафіга воно їй треба. І от з цієї точки зору є такий когнітивний дисонанс. Ні, я розумію, коли в мене вимагають податки на те, щоб я далі там їздила в Європу чи як туристка, і мені було ще краще. А тепер виявляється, що це коштує, що такого роду інтеграція – це підвищення цін, це підвищення податків. Це все те, що відбувається в Євросоюзі, і про що самі європейці і так вголос говорять, тільки що ми ж дивимося це через українські окуляри. Так як на Америку, ми там дивилися весь час там, через CNN, або там дві газети, начебто в Америці преси ніколи не було. Це фільтрація інформації. В Європі та сама історія. Подивіться, якщо ви володієте мовою, будь-яку пресу, трошки в діапазоні, німецьку, польську, там дуже активно йдуть дискусії з цього приводу багато років. Багато років. Ми тільки просто доросли до цього рівня, такі, виявляється, оце отак. Нічого страшного тут немає. Я думаю, що це не драматична ситуація, просто при всякому одужанні буває така певна криза. Погоджуюсь з цим. Але давай так, ми ж суспільство доволі архаїчне, і це є фактом. Більше того, у нас, це історичний факт. І цим теж доволі непогано користуються наші сусіди з Сходу. Я спостерігав дві дуже цікаві операції. Це і ПСОхи, частіше, але вони дуже, одна стара, інша новіша. Стара і ПСО Україну зачищають під юдеїв, їх всіх переселять з Ізраїля в Україну. Я навіть не буду обговорювати, які зусилля треба для того, щоб переконати євреїв переїхати з Ізраїля, і я розумію, що це, може, для 0,01% і можливо, всі інші ні. Як Єрусалим перевозити, це взагалі окрема історія зі всіма його пагорбами. Це теж, тому що Ізраїль побудований навколо Єрусалима і історії Іудеї. Але це теж тема. Але зараз, я, до речі, бачив, як росіяни активно грались в Ханукії, ти бачив теж цю історію, вони розігрівали цю історію. Бачите, це все. В общем, і люди вірять. Я спочатку, думав, там якісь маргінали ще, а потім бачив відомих публічних людей, які вірять в цю ідею і навіть кажуть, так, дійсно, Україну готують. Я кажу, почекайте, напав Ізраїль на Україну чи Росія? І, так, але вони роблять це. Я говорю, гаразд, проїхали. Зараз нова теза. Європа навмисно здає Україну, щоб потім переселити своїх мусульман. І все, буде тут, буде ісламська держава, буде халіфат. В мене запитання, і, до речі, знову українці вірять. Чому так легко віряться в ці ксенофобні іпсохи? По-перше, психологія може пояснити це? Я поясню. Перше, саме означення віри, якщо ми беремо концепцію, що таке віра. Віра, згідно послання апостола Павла до Коринтян, це доказ речей незримих. Тобто люди вірять в те, чого вони не бачать, не можуть перевірити експериментально. Це квестія віри. Другий момент. Віра дає пояснення людині, що вона знає, як влаштований світ. З цього боку, з того боку, неважно. Значить, коли людині пояснює через конспірологічні якісь речі, як влаштований світ, людина опиняється в центрі моделі пояснювальної і отримує психологічну стабільність. Тому масова схильність людей не тільки зараз, упродовж століть, до конспірології, вона базується на запиті на психічну стабілізацію. Нехай таким химерним чином. А хто вам сказав взагалі, що раціональне критичне мислення веде людей до стабілізації психіки? Навпаки. Ви розумієте якісь складнощі, проблеми, все складно.
І ви хочете якось забути це все, не бачити і так далі. Тут вам пропонують конспірологічне пояснення, модель, яка вас влаштовує. Якщо в такого роду моделях, ми вернемося тоді до теми інформаційних операцій, впливу, вони ніколи не складаються з обману на 100%. Хороша модель – це коли 70% правдивої інформації і 30% припущень. І в такому дозуванні психіка дуже легко це сприймає як абсолютно автентичну і реалістичну модель і пояснення. Очевидно, що якщо ми говоримо про Європу, то і хтось, можливо, пам'ятає термін німецьке економічне диво, яке, власне, створили не німці, створили курди спочатку, потім турки, і потім додалі гастарбайтери, включно з українцями. І чому? Друга світова війна викосила населення Німеччини дуже, дуже сильно. Тобто у нас ця проблема демографічна абсолютно буде існувати. Тепер відносно впливів і чому такий тип архаїчного суспільства, як ти сказав. У нас не суспільство архаїчне, у нас демографія архаїчна. У нас в країні 11 мільйонів пенсіонерів, тільки офіційно, це та цифра, яка може бути зафіксована. У нас дуже мало молоді, насправді, яка постійно виїжджає, і ніяких перспектив не передбачається. Про демографію можна говорити окремо, це окрема така тема, яка, теж вона конспірологічна, але це той процес, який в євроатлантичній спільноті відбувається в цілому. Люди не хочуть розмножуватися. Відповідно, якщо населення старішає, то воно зберігає ті наративи і моделі поведінки, які були їм притаманні впродовж їхньої активної фази життя. І комунікація з цими людьми відбувається по цих каналах комунікації. І ніякі модерні там розповіді про майбутнє чи їхні перспективи, вони так послухати можуть, але, знаєте, їх більше цікавить ціни на медикаменти в аптеці і можливість там за рахунок пенсії ці медикаменти купити. Ні, вони теоретично теж, але поведінка їхня буде більш такою приземленою. Це відносно архаїчності суспільства. Скажи мені, от ти сказав про демографію, я взагалі там дуже обережно ставлюся до цієї теми. Я нещодавно говорив про це з Елою Лібановою, вона взагалі дуже песимістично зараз дивиться. Раніше, до речі, ми з нею сперечалися, і вона була більш оптимістична. Зараз ситуація змінилася. Давай так. У нас не просто молодь виїжджає. У нас молодь виїжджає і не хоче повертатися. І причина дуже часто не війна. То Путін досяг головної мети, Україна кардинально зміниться, Україна демографічно програє, чи це все ж таки якось можна виправити? За рахунок мігрантів, за рахунок якихось програм. До речі, є успішні програми і в Європі. От я пам'ятаю, як Естонія, в якій був тоді вже 1 100 000, вимушена була запропонувати фінансово-демографічну програму, яка змотивувала з одного боку повертатися естонців до Південної Естонії, з Фінляндії, з Данії, з Британії, і вони поверталися, і мотивувати народжувати. І зараз вже з 1 100 000 їх, якщо не помиляюсь, майже 1 300 000. Для нас це, скільки там? Поясню. Це 25% населення збільшилось, щоб розуміли українці. І це багато. І це там, працювали років 5-7. В мене питання. У України які шанси і перспективи? Тільки мігранти, чи все ж таки досвід тих країн, яким вдається? Страшна тема. Вона не страшна, вона складна. В її така неприємність впирається по-перше, в глобальні якісь тенденції і в неможливість пояснити глобальні процеси якимись раціональними компонентами. 10 країн у світі, які ведуть вперед по народженості, це африканські країни. Це найбідніші країни світу. Там коефіцієнт народженості 6. Там, де затисався з боку Афганістан, там зі скромним 5, а там 6, 6 і 7.
від Нігеру починаючи, це все африканський континент. Втрата інтересу до створення сімей, до народжуваності і так далі, це масова тенденція в цьому євроатлантичному сегменті. Ну, це питання загальної цивілізаційної кризи, і ми тут абсолютно такі самі, як усі. Що торкається виїзду і залишання, війна спричиняє ще той факт, що українські емігранти, будемо називати речі своїми іменами, дуже ефективно заповнюють оцю демографічну яму, яка виникає у європейських країн, у Канади і так далі. Вони дуже радо акцептують, асимілюють, інтегрують молодих людей в себе. І у них перші точки цих проєктів – це інтеграція, вивчення мови, здобування там освіти, виховання, шлюби і так далі, і люди заповнюють нішу. Не аж так радикально, але заповнюють. У нас, я не компетентний говорити про державну політику з цього приводу, я думаю, що, як завжди, вона буде ситуативною. І з історії питання, будь-які країни з будь-якими режимами, які намагалися шляхом законодавчих актів, преференцій, якимось чином підняти народжуваність, ну, це завжди дуже невеличкий показник. Так, Естонія, ну, це приклад, але в таких кількісних характеристиках, ну, це для них, очевидно, успіх, але є якийсь поріг, там, поріг можливостей. Це опирається в культуру. Вибач, будь ласка, давайте успішну країну іншу пропоную. Ізраїль під час війни коефіцієнт став 2,54. Ну, це ж непогано. Так, Ізраїль молода країна, це правда. Ізраїль молода країна і, окей, ми можемо говорити про те, що це все-таки південна країна. Яка населена переважною кількістю іммігрантів з Європи, з Америки. Так, є Марокко, Туніс, Ємен, це все є. Але переважна більшість все ж таки ізраїльтян – це або нащадки, або іммігранти з європейського континенту. Ну, це складова культури. Там, можливо, там знають такий мем, там, ідіша мама. Там, єврейська мама – це якби, ну, всі розуміють, що це там людина, яка дбає про своїх дітей з такою страшною силою, що це вже там джерело незліченної кількості анекдотів стало і бувальщин. Ну, тобто у нас зник культ материнства як такий, в принципі, зникла концепція і повага до материнства в принципі. Ну і далі цю тему можна розвивати, знову таки, це так слабка. Це тільки один з компонентів. І другий те, що країна недружня до дітей в принципі. Тобто немає там цей child-friendly. Тобто дитина виростає в ситуації обстановці, коли вона наражається від початку життя на якісь можливі ризики постійні. І цих ризиків є і преференції, але цих ризиків більше. І вони ростуть більше, принаймні з точки зору там, потенційних батьків, ніж ті преференції, які гіпотетично не встигають за ризиками. Ну і тоді краще поїхати в якусь уявну країну, де, очевидно, там, де нас немає, завжди краще, і пошукати щастя там. Ну, тоді давай зробимо якісь підсумки. Які перспективи України, наприклад, у повоєнний час? Давай так, по 3 пунктах. Повернення біженців, підвищення якості. Зменшення кількості населення і підвищення, я би сказав, резильєнтності, чи там певної психологічної стійкості через осмислення втрат, через переживання горя, через дорослішання. Це відбудеться. Але не буде такого, як раніше. Коли всі зі всіма, там суспільство буде поділене, як кожна країна. Тільки що воно тепер буде по-чесному поділене, дуже різні групи, які будуть між собою з'ясовувати стосунки. Бажано, щоб держава поводилася так, щоб ці стосунки, скажімо, не перетворювалися з конфліктної якоїсь полеміки в драматичні фізичні дії. Фізичні дії.
Скажіть, будь ласка, а чи є загрози дійсно внутрішніх конфліктів? Ну, наприклад, я навіть не кажу між тими, хто служив, хто не служив, а, наприклад, між одними постмілітарними групами та іншими, тому що в суспільстві після війни завжди це спостерігається. Це бачили в Хорватії, в Сербії, це бачили в Вірменії і в Азербайджані, це бачили в Грузії, ну, в країнах колишньої Югославії. Тобто ми це бачили в історії після Другої світової війни. До речі, цього дивно уникає Ізраїль, який перманентно живе в війні і, може, саме завдяки цьому має якийсь запобіжник. Україна, що Україна тоді світить в цьому питанні? Ну, тому що велика кількість людей каже, що, і саме серед експертів, що загроза, скажімо так, не тільки того, що колишні військові, які не зможуть реалізувати себе або знайти собі місце в суспільстві, підуть в кримінал. Ні. Навпаки, буде історія, коли суспільство може отримати декілька кланів, військових кланів при слабкій державі. Я колись на лекціях задавав таке питання, чим відрізняється західно організована злочинність від нашої. І відповідь була така, що західно організована. А наша Бардакова, я зрозумів. Наша як наша. Тому, коли ми гіпотетично уявляємо, що суспільство якось структурується по лініях протистояння, то якби суспільство могло структуруватися в принципі, то воно би давно вже структурувалося собі по якихось інших параметрах, а так у нас розвиток демократії весь час буяє. Приклад Ізраїля відрізняється від українського в тому, що Ізраїль знаходиться в стані війни від початку свого створення. Першого дня. І ми просто до цього ще не догребли до цієї історії. Ми тільки посередині цієї дороги, якщо вже так проводити паралелі. І то ми бачимо там в ізраїльській історії ерозію цього питання, бо одне діло там Голдемер і Моше Даян, а друге діло тепер те, що зараз. Вертаючись до нашої ситуації, є ризики гострої полеміки і конфліктів, але не протистоянь. Тому що українці все-таки люди балакучі, і вони про це дуже багато говорять. І коли вони про це багато говорять, про що-небудь, то вони мало роблять. І коли говорять про протистояння, про перевороти, я, господи, 30 років чую про ці перевороти, які там люди... Троє зібралося, і вони вже переворот планують, а четвертий вже біжить в СБУ. А ти недооцінюєш. І перший теж там. Третій. А перший теж вже там. Бо він розуміє, з ким він працює, і на випередки повчався. Зараз вже, напевне, перший. Але ж балачка все одно на цю тему існує. Що торкається людей, які брали і беруть участь в бойових діях, вже як психотерапевт скажу, що їм крайне просто бажання, якщо це все якось закінчиться, то це подалі від людей і взагалі нікого не бачити. Ну, по можливості там якомога довше. От реально закопатися десь там, накритися з головою, йдіть ви всі в сраку з вашими політиками, там, державами і так далі. Це потім проходить, але перший імпульс такий, що людям може якби оце отак. Теревенять про це переважно люди в тилу, які нагнітають, скажімо так. А для того, щоб нагнітати кваліфіковано, треба мати уявлення про ресурс. Ну, це, знаєте, як виборчі кампанії. Ти можеш, звичайно, називати себе кандидатом в королі світу, але якщо ніхто за це не проголосує, а ти хотів би, ну, воно не виходить. Тому розмови про це, вони переважно провокативні, маніпулятивні, і знов-таки, це от таке виверження вати. Ні про що. Конфлікти будуть. Рівень конфліктів, я так підраховую в думках, якщо у нас раніше нараховувалося приблизно 5 позицій по розбіжностях в суспільстві, державі і так далі, то зараз їх більше 12. Але знову таки, багато, небагато, вони просто різні. Наприклад, люди, які виїхали, люди, які лишилися.
Люди, які воювали, люди, які не воювали, безвідносно до їхньої політичної орієнтації. Зараз ти додаш ще мову, вони. ти додаш релігію. І це питання, чому так багато ліній цих розбіжностей, бо створюється новий тип самоідентифікації. Він в процесі. І процеси завжди конфліктні. Не буває, це все така маячня ліберальна, при якій можна там win-win. Так, от всі там поговорили і всі виграли. Так не буває. Завжди є ціна питання. Вона буде гострою, ця полеміка буде продовжуватися, якщо інструментальним шляхом не доводити це діло до якогось свого протистояння. Але тут наша безалаберність грає з нами такий, значить, добрий жарт, тому що організувати когось в якусь там організовану групу, яка все це діло там переверне з голови на ноги або навпаки, я дуже слабко в це вірю, бо при великій кількості грошей, при великій кількості можливостей інформаційних у всіх попередніх влад таких технічних можливостей були, але вони не спрацьовували. Крайня ситуація – це от Янукович і Майдан. Невичерпна кількість грошей від Росії, невичерпна можливість забезпечення державним своїм ресурсом. Чим закінчилося? Втечею диктатора. І далі була інша трошки історія, але от факт такий. Тому я спрогнозував би, що рівень конфліктності буде зростати, але рівень драматичності він буде все-таки реалізовуватися через публічні скандали, публічні там, не знаю, протистояння, політичні драми і так далі. І нехай. Це кращий варіант випускання тиску, ніж мовчанка, при якій потім настає вибух. Сподіваюсь, що нам всім вдасться впоратися з цими викликами, і суспільство з часом оговтається. Бо знову, дивлячись на тих же самих сербів і хорватів, я бачу різні моделі. В Сербії відмовились фактично від активної співпраці по інтеграції колишніх ветеранів. З Хорватії навпаки цим займалися на державному рівні. Результати теж різні. До речі, може тому, що Сербія орієнтується і далі в багатьох питаннях на Москву, а Хорватія на Брюссель. Не знаю, висновки це робити треба окремо, але нам важливо пройти цей іспит і бажано з мінімальними втратами. Пане Олеже, хочу подякувати тобі за це спілкування. Я сподіваюся, що воно когось надихне на думки, комусь підкаже, що не все так погано, як здається, а когось мотивує, бо це важливо. Я сподіваюся, що принаймні не розстроїть. Перше завдання не нашкодить. 100%. Дякую тобі і тримаємося. Все буде Україна. Друзі, хочу подякувати вам, що дивилися цей ефір. Знову ж дякую, що підписались, поставили вподобайку, коментували, але найголовніше – працюйте з цією інформацією. Використовуючи своє критичне мислення та вміння аналізувати, працюйте з інформацією, тоді будете розуміти, як мінімізувати негатив, отримати максимальний позитив для держави і суспільства, і головне – впливати на події. Але надважливо – допомагати ЗСУ, приєднуватись до ЗСУ, донатити на ЗСУ, допомагати ЗСУ. Бо Збройні Сили України – це єдина запорука того, що Україна є майбутнє. Тож гуртуємось навколо інтересів ЗСУ, щоб у України було гідне майбутнє. Дякую вам. Па-па.